По моим подсчетам, где-то от 50 до 100 тысяч частных предпринимателей сегодня съехало в Киев. Побороться за свої права. За останні півтора місяці це була одна з найчисленніших акцій українських ФОПівців. Протести не вщухали протягом року, але піку досягли місяць тому, коли в урядовому кварталі підприємці блокували рух практично кожні 5 днів. Врешті 1 грудня після невдалих спроб знайти компроміс, перемовин з мітингувальниками і навіть втручання у процес президента Зеленського монобільшість таки пішла на поступки. У парламенті за один день розробили та ухвалили спільний документ. Його погодили усі без виключення парламентські фракції. За 319 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. З чим вас і вітаю, шановні колеги. В опублікованому законі номер 4439-д входить перенесення фіскалізації до 1 січня 2022 року, скасування кешбеку для скаржників на ФОП, прив'язування всіх лімітів фіскалізації до мінімальної заробітної плати, зміна переліку ризикових груп ФОП, скасування великої кількості штрафів. Проте самі підприємці до таких реверансів ставляться скептично і вважають паузу подачкою від можновладців. Дніпрянин Олег Манаєнков, підприємець з 20-річним стажем, каже, встановлення касових апаратів навіть з відстрочкою аж ніяк не виведе ринок з тіні, як того хочуть. Ніколи ніяка фіскалізація не приводила к освітлению ринку, так скажем, да, вона просто завжди приводила к тому, що часть підприємців завжди уходили фактически в чорний ринок. Вони просто уничтожали свої свідоцтва підприємців і йшли просто працювати в чорну. Прагнення представників української влади до світової практики обліку доходів має подвійне дно. Певні підприємці до фіскалізації, говорить підприємиця Олена Лучко, підійшли формально, попіклувалися про каральні методи. Проте роз'яснити забули, чим і спровокували хвилю обурення. Нужно выстроить разумную систему приобретения товара, то есть дать возможность людям работать в белую и работать легально, и не бояться, что их придут, начнут кошмарить, описывать товар. Эти законы 128-129, они уничтожают именно мелкое и среднее предпринимательство. Да? То есть это даже нельзя называть бизнесом, это именно самозанятость. В свою чергу економісти пояснюють, влада дарма взялася саме за середніх та дрібних підприємців. Адже тінь на українську економіку падає саме від великого бізнесу, доходи від якого виводяться в офшори. Тому і фіскалізація не працюватиме однаково для всіх. Чому це не працює? Тому що у нас не працюють окремі державні інституції. Тому що ті контролюючі органи, які повинні підійти і сказати хвилиночку в шубний магазин і сказати, будь ласка, покажіть скільки, як і коли ви продали, на яку суму. І тоді б ми мали рівні умови роботи. А так поки що ми дрібного подальші принижуємо, пригнічуємо, відбираємо роботу, а великі залишаються, бо вони знають, що у них не буде відворотності, у цього немає покарання. Проте експерти все ж мають оптимістичні прогнози, кажуть, сподіваються, відстрочка з запровадженням касових апаратів для ФОПів змусить урядовців передивитися і підхід, і сам закон взагалі. На це є трохи більше року. Але більшість мітингарів-підприємців переконані, головна битва за свої права ще попереду. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров та Сергій Язовських. Open News, телеканал відкритий.